Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київ-міста. На Київ 98 FM. Вайд мед, мідянко. То гіркий твій мед з тугих оцвітин дикої малини. Закручуються всі гірські кривини у невиразний терпкий куплет. І де той требник, в злоті корінець? Де перший запах букової дранки? Вже не одні зносилися топанки, і цвів бордун, вгинався путівець. Останні трапези вечірніх поминань, і красномовні очики, і жіночки облесні. Оці чудесні кружила небесні, біля колиби зовсім тепла грань. У снах Колесар, Морісон, Далі, за білими столами у Монако, коли вже, Господи, буде мені єднако на цім камінні рідної землі. Добрий вечір. Це передача «Поезія Київ-міста» на радіо «Київ». І в мене в руках ще тепла, вчора ще була гаряча, книга, другий том з чотирьохтомника Петра Медянки «Зверха на верх», який скоро з'явиться в інтернеті і скоро з'явиться на полицях книгарень. Зверніть увагу, шукайте, наклад невеликий, всього 200 екземплярів, наскільки мені відомо. Випустив це Олег Федоров, друкарський двір Олега Федорова. Власно, 4 цікаві томи віршів Петра Медянки. Як про нього пише його цензор чи рецензор, ми так і не визначили з ним, Віталій Білозір. Він пише так: творчість Петра Миколаєвича певно, що не попереджає час, бо і сам поет виважений та неспішний, але вона потребує неабиякої ерудиції. У поезії постають міфологічні образи поряд зі справжніми історичними постатями чи подіями. І в цьому плетеві химерно-сакрального та реального навіть буття втрачає відчуття істини. Ну, перефразувавши гру слів Віталія Білозіра, з надією на те, що покоління Тіктоку також долучається до наших ефірів і передач, я просто скажу, що Петро Медянка – це неймовірно крутий український поет Закарпаття. Ще раз, хто дивиться наш ютуб-канал, отака книжечка. Це тільки другий том, взагалі є 4, це чотирьотомник. Шукайте. А я зараз повертаюся безпосередньо до передачі, до наших гостей. Я кажу гостей, тому що сьогодні в мене їх не один і не два. Сьогодні в мене, умовно кажучи, 3 гостя. І ми говоримо з Вадимом Ксьонзом, Катериною Чайкою і Ярославом Корнієвим. Добрий вечір. Добрий вечір. І запросив я їх не дарма, запросив я вас не дарма, тому що сьогодні ми представляємо нову поетичну збірку, яка вийшла на початку 24-го року. Власне, подавалася в друк вона наприкінці 23-го року, а в перших числах 24-го було. Це теж технічно 23-й. Технічно 23-й, але гріє руки, ніби з 24-му вийшло. Отже, 2 теплі, як пірожечки, книжечки. Ну і тут вона така біла вся, називається «Мамця» – Modern Ukrainian Magazine. MUM – «Мамця». Це другий номер, а коли був перший? Перший був приблизно за рік до цього. Ми хотіли швидше видати другий, але поки то та й сьо. Поки то та й сьо. Поки робота, зрозуміло. Поки зібрати матеріали, це було довго. Дуже довго. Ну, ми про це поговоримо. У нас сьогодні небагато часу, але у нас 20 сторінок збірки, 11 поетів, 11 авторів. Хотілося б представити максимально цю збірку сьогодні, але не повністю, щоб була таємничка, щоб можна було купити і насолодитися ще чимось, що не чули. Тож, давайте Почнемо говорити про авторів, і першим автором в вашій збірці, я кажу в вашій збірці, адже збирав хто? Збирав
Ти, Вадим? Ну, фактично, так. Фактично. А Катерина і Ярослав брали участь в цій збірці. І першим тут Андрій Куранов, поет-перекладач, філолог. Я з ним особисто, здається, спілкувався один раз. Він приходив в Купідон, дуже коротенько, ми поговорили і якось розійшлись. Ну, мені особисто сподобався цей акровірш його, «Лепогаді артифісель», да? «Штучний рай». Я не знаю, хто з вас ладен почитати його? Чи давайте я, окей, окей, давайте я почну. Отже, Андрій Куранов, збірка «Мамця», «Modern Ukrainian Magazine». Перший вірш. Це акровірш, тому хто нас слухає або дивиться, можете взяти аркуш з вірш, з олівцем чи ручкою і писати перші літери. Отже. Тризною, ніби мережевом писанка оповити. Еолу, Деметрій, Тритону, вкотре складаєш молитву. Та тендітний кришталь смарагдово-косої панни розтрощує вщен, щоб нарешті припасти вустами. А вона лиш того і чека від моменту розлучення з коренем. Голизна ж, бо її пізнається лише поринаючи в полум'я. Інфернальний обряд стане тіла яскравим фіналом. Душею ж заплигне до бронхів звабливим дурманом. Розілється, ніби туман долиною сивим димом. Оксамитова насолода лунатиме крізь клітини. Крокуватиме дефілядою образів із концептами. Абісінським деревом мандруватиме до рецептора. Наповніть собою поволі увесь часопростір, а потому обернеться в тілі солодкою млостю. Безглуздям, берроузам, розрадою і відвагою, і розтане в тобі невловимою синьою птахою. Насичивши змістом легені, розкривши усі принади, осад чорний і смолянистий на згадку лишить, мов слід від помади. Хто нас слухає і дивиться, коментуйте, присилайте свої відповіді, про що писав Андрій Куранов. Що ви скажете, шановні друзі, яким чином відбиралися вірші взагалі? Я трішки скажу про цей вірш, так. Що дружина Андрія Куранова ревнувала його. Коли він написав цей вірш, вона ревнувала, тому що той, що був їй не настільки сподобався. Той, що був присвячений саме їй. Так. От і хай глядачі думають. Відповідно. Залишайте коменти, хто відслідковував або відслідковує. Ну, а наступним представлений ніхто інший, Ярослав Корнів, який зараз сидить, я думаю, просто медитує під рими і поезію. Я дивлюся, ви втрьох такі кволі. Що сталося? Втомлені. Ми живемо літературне життя, це яке? Збираємось з поетами, тусимо. Ви хоч спите? Бо я дивлюся, ви такі сонні-сонні. Я зазвичай висипаюсь цей, ну, минулий тиждень я висипався, сьогодні ні, не вийшло. Да, ну, думаю, пару разів на тиждень спимо. Пару разів, це не замало? Чи для поета це нормально? Ну, для поета це по-різному. Ну, лауреат поетичних конкурсів, творець пісень, та й взагалі файний хлоп. Ярослав Корнів. Дякую. Перший вірш називається «Ранковий акварій». Занотовую очима твоє розхристане тіло під ковдрою. Поплетені дреди стирчать в різнобіч, як гілля. За півгодини на унітазі уявляю мангровий ліс. Розлогі дерева пригнічені важким шаром води. Ти дивишся на мене, як на акваріум, в якому плавають риби, кажеш. Так, дивлюсь. Я знаю, кому присвячений цей вірш. Бо тут просто спалено все, що можна, особливо дреди. Дар'я Зоріна долучилася до цієї збірки своїм дизайном. Все вірно. І скільки її робіт тут? Ну, власне, дві ілюстрації до двох віршів. Ну, які впізнавані, звісно.
які впізнавання. А як, які були труднощі з видавництвом цього, з видаванням цього, з цієї збірки? З видаванням не було. А от з тим, щоб підготувати її до видавання, то були дуже... А ну розкажи. Річ в тому, що все збиралося таким чином, що скидали архівчики з віршами, архівчики з ілюстраціями, а потім це все якось треба розмістити, а коли воно не влазить на сторінку чи на розворот, то все одно якось потрібно вмістити і мусиш вже щось робити. Ти яким чином ти відбирав? Я мусив просто втиснутися в ці рамки. На рівні відчуттів? На рівні відчуттів. Я багато років досвіду маю за плечима, і якби я мав більше вільного часу вдома, я міг би це швидше зробити. Так довго, але я старався зробити нормально. Скільки збирав ти? Я не знаю. Ну, приблизно рік-два. Ми збирали її від початку збору матеріалів до видання пройшло, напевно, що більше, ніж півроку. І я наскоками її верстав, потім в одній програмі верстав, в другій програмі ілюстрації ставив вже на зазначені раніше місця, тій же другій робив обкладинку, потім ще через третю переганяв для того, щоб був якісний друк, щоб нормальні кольори були, тому що це своя історія з кольорами в поліграфії. І загалом я точно більше 40 годин вклав цю збірку, скільки страшнувато рахувати. Страшнувато рахувати, але я так розумію, що у тебе завжди є помічниця, яка допомагає тобі як мінімум морально і психологічно. Ну, ти долучилась, Катя, я до долучилась, організації цієї збірки? Я долучилась до збирання коштів, тому що це ЗІН, це сам видавна збірка, і мені треба було організувати всіх авторів, щоб вони скидали кошти, щоб ми змогли це надрукувати. Ну, давайте тоді послухаємо учасницю творчої спілки Ордена Святого Зіберта Світлого. Катерина Чайка. У мене тут декілька коротких віршів. Прочитаю перший. Теорія ймовірності. Я втрачена можливість. Недоїдений пиріжок з бабусиного столу. Кісточки в горлі забули, що значить бути сусвіттям. Втомлена від чудес. Зіграю в лотерею лихоманки міста. Просто в повітря мене викинуло. Дуже лаконічно. Дуже. Дуже. І який був процес збирання коштів? Воно як виявилось тобі? Складно, легко? Ну, доволі просто, насправді. Всі були дуже відповідальними. Всі організувались. Головною проблемою було саме розрахувати кількість примірників і вартість друку. Цим займався Вадим, тому мені навіть не варто було. Друкувалося в два заходи. Спершу запущено було в друк сотню штук, а потім ще додруковано 25, оскільки коли вже запустили сотню штук, подивились, що просто на всіх авторів, які скидались на зазначену суму, не вистачить примірників. Так, тому придбати... загальний тираж наразі 125. А придбати в інтернеті можна її? Якщо звернутися до авторів, то без можна, посередньо. Але не до всіх, тому що в деяких вже sold out. Наприклад, Андрій Куранов, він вже розпродав всі свої примірники. Молодець. Електронну версію також можна придбати. Буде. Вона є, електронна версія. Електронна версія є, якби. Але її наразі, ну, її немає на майданчиках чи ще десь. Хоча її придбати можна буде. Ми за це розмовляли з авторами також. Хмельницький поет з Житомирщини, лідер творчої організації та одноіменного каналу «Арт-А», організатор культурних заходів, верлібрист, який деколи колупається в римах, неотесаний експериментатор, гіперемпат у суперпозиції. Сич, справжнє ім'я Євген Остапчук. Розкажіть про нього коротенько. Це дуже цікавий організатор творчих івентів в Хмельницькому.
Вони зараз мають організацію арта, яка робить, ну, неймовірні речі. Вони виступали в барі «Симпатія», на трансляторі ми робили подію, по-моєму. Також вони планують робити фестиваль. І загалом це молодий поет, якому вже 20 років, але він робить дуже багато подій в різних містах України. Ну давайте тоді почитаємо його. Тут декілька творів його, да? Більше, ніж два, здається. Чи два? Мені здалося, що три. Чи я помиляюсь? Вадим, ти можеш прочитати вірш? Сича. Можу, хоча Шпилька. Я готувався і не його вірш читати, а я хотів інакший. Ну, будь ласка, про це, тому що в минулій збірці першій моїм фаворитом був вірш Андрія Куранова, за яким ми вже розмовляли, а в цій збірці дівчини з Бахмута, яка наразі живе у Львові. Але. Але. Ще додам за Женю Сича. Він, що в нього справді дуже цінне, це якраз його організаторські здібності. І він і раніше, до того, як утворилось творче об'єднання «Арта» в Хмельницькому, він раніше проводив також івенти. І іноді ці івенти були спонтанними, як, наприклад, одного разу ми були в «Симпатії», де... Привіт, Ігоре. У хазяїна порвали штани. Так. І він такий: а ви поети, напишіть про мої порвані штани. І написали? Ми написали про його порвані штани, і потім ще залишалися з ним там святкувати його. День народження, здається, було чи що? Ну, яке свято, так? День народження. Ну, день народження тоді в той день. Здається, так. Чудово. Отож. Шпилька. Розриватися від вселенної знаків та символів і поринати у космос безпомічних сенсів, щоб написати один лише вірш, якого більшість не прочитають, а відкладуть, закопають, присиплять землею, щоб з нього пізніше виросли маленькі змістики, які будуть тебе бентежити, ламати тобі голову і проситимуть, щоб ти їх зірвав. Ковток. Вибух. Ти лежиш на підлозі без електрики, поки планета робить свій рух. Русня помирає з кожною наносекундою, а тебе пожирає депресія. Вона не хоче, щоб ти писав вірші, не хоче, щоб ти рухався. Притискає тебе до підлоги і здавлює горло, поки трек не закінчиться у твоїх наушниках. Вибух. Ти стискаєш у руці змістик. Він бажає твоєї уваги. Злиться, коли ти проходиш повз інші віршодерева. Пізнай мене. І ось серед звичного вечора ти пригортаєш його до свого серця. Воно всмоктує змістик та наділяє його бажанням жити. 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 Вибух. Це звідки він? Хмельницький. Він навчається в Хмельницькому, а взагалі... Він з Любара, Житомирської області. Так і є допомога. Завжди. Ну і ми переходимо, власне, до Вадима Ксьонза в цій збірці. Але перед тим я хочу спитати, ти ж теж брав участь в ілюстраціях, в дизайні? Так. Чим надихався? Людьми, буквально. Я не мав часу малювати собі повноцінні ілюстрації, тому скористався своєю... більш ніж річною роботою з штучним інтелектом. І декілька ілюстрацій, які тут є, вони зроблені за допомогою нього і вже підредаговані мною. Але чому я кажу, що надихався людьми? Тому що всі скидали фотки, а тут ілюстрації, які я відмальовував. Власне, тому і не мав часу малювати собі. Ну, чудово. Що запропонуєш з цієї збірки? Жовтий жук дуже промовиста штука, насправді.
Тоді жовтий жук. Жовтий жук прямує по звичному маршруту. Від луння чорних ніжок глушить сіра трава. Маршрути бджіл чомусь нині сплутані. Все менше нектару для очей, все менше. Бджоли втікають від шуму. Хробак гуде з натугою, волохатим черевцем підіймає пил. Вилазить назовні повільно, обережно. Сонце гріє його, тебе, жуків, траву. Ось і бджоли прилетіли, але тобі не до них. Вогонь сунеться, перетворює білу дорогу в попіл, хоче залізти всередину, спалити твоїх тритонів. Та щоразу не виходить. Підростуть, самі вилізуть. Да, вилізуть, як не крути. Катерина Харченко. Катерина – бунтарка пера. Журналістка, яка пише вірші, блукає доріжками саморефлексії та відверто відображає сексуальність в своєму одязі. Вона розкриває страсті та пристрасті, беручи на себе ризик втратити контроль. Ну, як ви розумієте, за Катерину Харченко буде читати Катерина Чайка. Тож, яке вибереш, який вірш зі збірки пані Харченко ти вибереш, Катя? Напевно, що останній. Окей. Чи передостанній? Напевно, передостанній. Ну, давай. Невже я колись говорила серйозні речі? Невже я тримаюсь пальцями за цю землю, прикриваю її стигмати та кровотечі, і все шепочу їй я вдома та не до втечі, у відповідь стогне ненависть та невнемлю? Це правда, ці вікна стиха дрижать від грому. Я правда дивлюсь на схід, боючись погрому. Я правда гортаю зранку до ночі вісті і стану між світом і тим, що я кличу домом, поки вони позаду кохані і беззахисні. І хай це вони все сіють та засівають люттю і болем, вірою та безсильним, і хай би ненависть коріння пускає в пам'ять, я її буду виколупувати сумлінням. Якщо я завжди оминала серйозні речі, і тільки слова гарантовані і безпечні, і тільки мовчання доречне і недоречне. Якщо я завжди уникала тривожних знаків, і тільки про сенси визнані і відомі, то тепер в світі здачі та бумерангів все, що я говоритиму, складатиметься з любові. А звідки пані Катерина Харченко? Вона з Одеси. І тут дуже багато представлено одеських авторів. Вони мають навіть певну таку творчу спільноту, яка називається «Оголені поети». Угу. І планують презентацію робити також в Одесі. Презентацію Зіну. 24 лютого. А, тобто ось-ось-о. Так, вже зовсім скоро. Скоро. В річницю. Ви запрошені? Так, звичайно. Я взагалі хочу на всі презентації, наприклад, потрапити. І, ви поїдете? І у Львів. Ви поїдете? Квиточки не взяли, в мене трошки впирається в гроші все, тому я на 100% не певен, але я хочу. Я хочу попасти на кожну презентацію, яких ще наразі планується 4. Та ви кажете, що всі майже, да? Там, чи більшість з Одеси представлені? Не більшість, але достатньо багато. І Михаїл Громовий теж, це теж Одеса. Серед оптик, обмінників, барів, кав'ярень ви відчуєте розпачливі пахощі літер. Це Михайло Громовий. Його знову нудить віршами. Втім, іноді його відпускає, він переходить з рідної мови на мови мертві, якими переважно говорять у вісні. Син Рибальський, що тепер слухає хвиль безсоння у морі тексту, належить до кляси здебільшого одягнених поетів. Хто писав передумови до кожного поета? Самі поети? Самі поети. За Михайла Громового я прошу почитати Ярослава Корнєва. Дякую. Ну, власне, за себе я в цій збірці не писав передмову, і за мене це зробив Вадим Ксьонс. Мені здається, чи це цікава ремарка може бути. Згоден. Згоден. Треба зазначити, що кожен автор представлений з лінком на свій телеграм-канал. Тож легко, якщо ви придбаєте цю збірку, а я розумію, ви придбаєте цю збірку, ви зможете знайти і взагалі творчість не тільки у вигляді двох віршів авторську, а повну творчість авторську. Єдиний нюанс. Так. Ярослава Корнєва немає телеграм-каналу. Він викладає вірші у Фейсбукові.
Я думав, ти скажеш, тому за нього в Телеграм викладаю я. Як, власне, і ремарка про автора. Але в Фейсбуці це є. Так, в Фейсбуці. Не тільки, ще в Інстаграмі. Коротко, але влучно. Канала НІТ, я ж побачив, так. Отже? Отже, Марцеліні. І шляхи ці нові не були, і дерева, здається, лишились ті самі, і позичені, бо знаким, і неповернені вчасно імення, і беззборонні стовпи, і рамена постравня зморені. Та знаєш, цього разу кортіло весь світ перекласти твоєю мовою. Однак річ не в тім, що поезія у перекладі не потрібна нікому. Надто довгий вже список невживаних книг, і конче мав бути похований на юдейському цвинтарі. Бо, можливо, навіть мова тобі замала, тож навіщо я з тебе її виділяю, ніби можна розбити тебе та скласти докупи Інгеборг, Марцеліно, Іванко, при Дунаї над Тисою, марципани лиш мокрих пісків, нічийні та невпізнавані. Можна заблукати в лабіринтах цих думок, алюзій. Це правда. А це теж Одеса, да? Я запитував вже, да? Одеса. Цікаво. Одеська школа. Можна сказати, що існує Одеська школа? От ми знаємо, що існувала принаймні Київська школа поезії, або ж Київська поетична школа. А про Одесу можна сказати, як ви гадаєте? Я думаю, що можна. Оскільки, як мінімум, тому що вони згуртовані достатньо. На що, зокрема, вказує той факт, що вони приїздили, не пам'ятаю, скільки часу назад, але приїздили гуртом сюди до Києва. Так, я пам'ятаю цей одеський десант. Так, так, так. Наступний автор в збірці «Мамця». Економіст, що народжує вірші з попелу поганого куріння та перетворює нудотну реальність на поетичний вихор. Його мудрість проникає глибше, ніж звичайні бухгалтерські розрахунки. Данко – економічний вершник пташини. Накидав пан Данко. Це теж Одеса? Ніби так. Звідки він? Хто ця людина? Не можу згадати. Сербокрильний. На жаль, я не всіх знаю. А як він потрапив? А, тобто особисто ти не знайомий з ним? З ним особисто поки що не знайомий. А як тоді відбувався селекція, відбір? Ще раз запитую. Коли я попав в чат «Мамці», так. Це було 8 травня 2022 року, він вже там був. Ага. Власне, починалося, наскільки я чув, так. Починалося з Євгена Сича, з Андрія Куранова і якраз з Данко Пташино. Власне, тобто це було три людини, які починали «Мамцю». Пам'ятаю. Що ти хотів сказати? Так, власне, Андрій Куранов дуже активно долучався до збору перших учасників «Зіну», першого «Зіну». Угу. І, напевно, що другого теж він багато кого запросив. Частково ми з Вадимом, частково він. Хто представить пана Данко Пташинова? Вадим? Елегія. І розбиті колючим асфальтом пляшки. І ось це цигарками пропалене небо. Світ великий і так колисково плаский. Світ такий, що тверезі, та вже й не треба. У цій темряві не розібрати доріг. В них корінням вростають сліпі пішоходи. Кольоровий туман обіймає заводи, між будинками злизує сніг. Щоб зігріти забуті трамвайні шляхи, щоб не падали з неба тремтячі птахи, щоб пам'ять могла говорити крізь пляшки й цигарковий вітер. Коли по містах вимикається свято, відьми палять монахів на площах. Чорний попіл летить винувато, перетворюється на дощ. Відьми палять монахів на площі,
багато хто про це мріє. Наступний автор – це Денис Хімічний Хуліган Дмитрієв, хімік, який використовує речовини для знищення радянських книжок та кардинальної зміни стереотипів. Його волосся – метафора безтурботності в обличчі хаосу. Ви бачили цю постать? Особисто ні. Особисто ні. Звідки він теж невідомий? Він з Одеси. Це теж Одеси. Теж одеський. Він у вас представлений як репер майже тут виглядає. Яка була фотка, так намалював. Яка була фотка, так і намалював. То він таку фотку представив. Саме так. Ярославе. Так. Візьмешся за пана Дениса Дмитрієва? Чому ж ні? Будь ласка. Світ затримує дихання і народжує зірки. Я ніколи не бачив так багато зірок. А що, якщо це не зірка, а люди? Що, якщо кожна людина, вмираючи, запалює хоч одненьку маленьку зірочку, щоб її побачив Всесвіт і пробачив Всесвіт? Хоча за що вибачатись? Невже існує щось, що вартує обміну на життя, народжене світлом? Я і без зірок до цього нормально жив. І далі міг би. Всесвіте, чуєш? Ми вже вигадали ліхтарики. Давай мінятись. Хм. Цікаво, чи можна порівняти світло Всесвіту і ліхтарики? Чи піде він на обмін цей? Ну, це треба у нього спитати. Так, звісно, звісно. Отже, питання вже кинуто паном Денисом у Всесвіт. Назар Тихий. Волиняка до болю в кістках. Айтішник, що не любить айті. Мрійник, якому важко мріяти. Поет, якому далеке почуття творчого. Кожен текст – це калейдоскоп вподобань, рана душі, голос голови, в голові, що трансформується в слова. Кожен з них – Франкенштейн, якого я збирав, вириваючи брудними руками кістки та м'ясо з відкритих переломів, переломних моментів. Та формував нове тіло і образи, з образів та сюжетів. Ви плануєте, я так розумію, теж невідома людина вам? Ні, відома. Ми минулого року побували в Луцьку, і там ми, власне, зустріли Назара Тихого, і ми з ним познайомились, грали в настолки, досліджували місто певним чином. Тобто ця людина вам знайома? Так. А чи ви не думали зробити якісь зібрання поетів з цієї збірки? Звісно, це, власне, наші презентації. Вже провели презентацію в Києві, буде ще у Львові, і в Одесі, і в Харкові. Ну, і в Хмельницькому. І в Хмельницькому, так. Непогані гастролі, я вам скажу. Ну, я бачив презентацію, я не був там, але я бачив презентацію в інтернеті, Варела бачив чудового. Було цікаво, я думаю, що і наступні презентації будуть не те, що не менш, а більш захоплюючими і цікавими. Ну, і почитаємо, я хотів би почитати зараз пана Тихого. Ну, давайте візьмемо коротенько якийсь уривочок, тому що в нього стоси слів. Хто візьметься за Назара Тихого? Катя? Я можу. Давай. Тільки спочатку знайду. Там він передостанній. Він передостанній. Треба подумати ще щодо цього. О, мені подобається його кабель-менеджмент. Ну, давай. Шматочок тільки, не все. Дві строфи якраз з цього спочатку. Кабель-менеджмент нервової системи проведений належним чином. Сертифікат відповідності за компостою і кламеротової порожнини. Мітку сервісного центру носитиму на шурупах тіла до наступного обслуговування. Міддю з'єднані людські серця з містами. Раз на місяць проводиться актуалізація душевного стану системи. Дата-центри обов'язково переповняться інформацією. Процесори від непевних процесів обов'язково перегріватимуться та згортатимуться комети при температурі атмосфера за Цельсієм. Ну, треба сказати, що він пише великі твори, да, фактично поетичні, тому все зараз не влізе в нашу передачу, але точно влізе останній автор цієї збірки і Естер Невінчаний. Чи Невінчаний?
Невінчений. І намальована дівчина. Розкажіть про неї, будь ласка. Що ви знаєте? Я можу навіть прочитати. Ну, чудово, чудово. Естер – мисткиня, поетка і викладачка англійської, з Бахмуту. Люблю каву, писати тексти, не відчувати сонливості, міцну дружбу, людську співпрацю і коли сонце заглядає у вікна. Не люблю верхню, конфлікти, чорнослив, головні болі і придумувати, що писати про себе. Непогано. Непогано. Ну і вона публікується епізодично в різних виданнях. І вона сама з Бахмуту, але наразі проживає у Львові. І там зараз організовує і презентацію, яка буде в неділю. Неділю цю. Буде в неділю у Львові. І ви? І ми туди їдемо. Всі разом. Тому що, ну, улюблене місто Львів. Я знаю. То почитай за пані Естер, чи Естер, чи Ернест, Ернест, пардон. Ернест, да? Естер. Ні, Естер. Естер? А, Естер, все правильно. Як вони всі неправі. Час – це ніколи не те, що лікує. Радше зриває повсякчас захисний слой епітелію з рани. Радше щось, що зраджує пам'ять. І тільки календарні дати дають спогадам прорости заново в голові. Я більше не пам'ятаю назв стількох колись рідних місць і вулиць. Мої намагання в емпатію закінчуються зіткненням земних плит на межі мого тіла. Я більше не знаю звання статусу друга. Градація ймовірностей зійшлась до двох можливих. Обох контрастних – біле і чорне, без права на помилку. Тепер ти захисна колона, яка під тиском зовнішнього витримує важке внутрішнє, яке все ще стоїть скалою і дає прихисток кожному потребуючому. Тепер ти стиснута пружина, очікуєш на стрибок або на хоч щось схоже на звільнення. Інтернет став моїм головним тригером. Перший пост в Інстаграмі свідчить. У зруйнованому Бахмуті цвітуть маки, але більше нема кому на них дивитись. Так, да, поезія людей, що переїхали зі Сходу, завжди така складна і важка. Ну, цікаво буде побачити вас всіх, коли ви зберетесь фізично десь в Києві і вже представити цю збірку всіма авторами. Якщо така можливість буде, буде чудово насправді. Скажіть мені, на політурці написано багато слів. Що це за слова? Чому ці слова? Це емоції. Це емоції, серед яких поезія. Власне, і на плакаті, на афішці з події також багато слів. І серед них презентація художньо-поетичного зіну «Музика плюс поезія». І чому «Музика плюс поезія»? Тому що наші друзі також приймали участь, не тільки автори зіну. З авторів було нас лише четверо. Mm-hmm. Андрій Куранов, він поїхав вже, тому він не зміг прийти сюди. На жаль. А так і Анга Зелена, який я дуже вдячний, Андрій Школьний, і гурт «Почайна 15». Угу. Був дуже чудовий музичний фон, а тут фон інакший. Тут зовсім інші слова. На фон. Аніж на книжці? Ну що окей, я бачу? Не зовсім. Але тим не менше, я вичищав слова навмисних. Ага. Редакція слів таки відбувається постійно. Так, саме так. Ну, я вітаю всіх вас з цією збіркою. Ви вже не перший раз опускаєтесь в різноманітних збірках, альманахах, збірниках і т.д. і т.п. і маєте свої видання, але менше з тим, чим більше нових цікавих поетичних видань, мені здається, тим хоче загальне громадянство чи ні, але їхній рівень підвищується завдяки поетам і прозаїкам. І це, художникам. Ну і художникам, поетам і художникам, звісно. І всьому хламу, так?
Ну, я думаю, що те, що написано було і вмістилося в цю збірку, це не кінець вашій творчості. Я впевнений, що ви пишете, не зупиняєтесь. У нас ще є трохи часу, тому я прошу швиденько, якщо можна швиденько, по одному новому своєму віршу. І перед тим, як ви шукаєте, готуєтесь, у нас в студії несподіваний гість Ян Станіславський. Ану, зайди в кадр швиденько. І в кадри до мікрофона підійди. Ян Станіславський – це український прозаїк і поет. А Вадиме, можеш відстібнути мікрофон і начепити його на Яна, будь ласка. І поки наші гості не те, що шукають свої нові вірші, їх не треба шукати, я впевнений, а просто підбирають, що прочитати, я хочу запитати у Яна. По-перше, так, добрий вечір. Доброго вечора. Доброго вечора. А по-друге, у тебе... Ти в якийсь момент я читав, ти сказав, я кидаю писати вірші. Так, було таке радикальне рішення. Було радикальне рішення. Коли воно змінилось, назад повернулось? Бажання писати вірші. Кожен раз, як поети читають сучасні українські свої вірші, я хочу взяти один тиждень і весь час, крім своєї роботи, просто написати щось у риму. Щось римоване, класне. Ну, є якісне. Щось нове у тебе? Ні, немає, на жаль, зараз. То, значить, дивися. Ян Станіславський зараз в ефірі Радіо Київ в передачі «Поезія Київміста» фактично офіційно говорить, що скоро напише і представить щось, наприклад, в Купідоні. І ми разом вип'ємо з ним кави. Це було б чудово. Ну що ж, на це ми і чекаємо. А зараз почнемо з Ярослава, з його новими творами. Дякую. Цей вірш називається «Досвід голого споглядання». Равлик повзе по лезу, залишаючи позаду безбарвний слиз. Моторошне зап'ястя розгортає пожовклий аркуш з плямами від сечі і тютюну. Губи мляво ворушаться, випорскуючи назовні рожевих вгодованих слимаків. Повітря гниє в кімнаті з високою стелею, нічим дихати. Ось вони поговорили про все. Спочатку підіймаються тулуби, за ними слова з намальованими, як у повій, обличчями пірнають в задуху ночі. В порожній кімнаті, як у стоячій воді, погойдується запах бананів гіркавого диму. Дякую. Дякую. Катерина Чайко. У мене теж є вірш про кімнату, тому я його і прочитаю. Вдома. Зоряне сяйво кімнати споменів горить, арабесками гойдається, вигуками горнеться заплющеними очима. Сецеція рубків розгортається на площині твого ліжка, стрімкі укуси трояндовими губами. Волосся твоє здається хвостом вогняного лиса, заманює кобр, медитацію тремтіння. Що у цих віях такого? Втрачається пильність, всі ті сплетені, я не втримаюсь. Ще трохи і знову гранатова терпність, норовливе рядно плутається під ногами, ще трохи і спалах жовтої квітки, подих нагадує поле гречане. Мед огортає внутрішню сутність, стогне земля під натиском неба. А потім тиша, а потім спокій. Тепла кімната, розжарена сонцем. Вадим Ксьонц? Перед тим, як зачитати новий вірш, я хочу сказати, що ми з авторами домовились, що 20% як мінімум з кожного продовного збірника йде на ЗСУ. І закликати всіх інших також донатити на ЗСУ, тому що від нас дуже багато залежить, від тих, хто може, хто має бажання, хто це робить. Перше, то все. Маленьких донатів не буває. Затягну перед сконом свій стан опоязкою. Поцілую дукач, все, що здибав на згарищі. Най над серцем почине на шворці зав'язаний він, бо зрештою все, що від тебе зосталося. Краплі понад губами злипаються кригою, і скривтоми останні у люльку викресую. Голіруч постираю той іній із видухів, що карбує малюнки на гострому лезові.
Хто знає, чи залишився, то ще пригадає, хто як посеред снігів разом нечисть рубали ми. Восени ці поля покривалися золотом, нині кров застигає, багряна коралями. І поміж ворогів, що порубані, скрючені, наша воля встає, попрераний у тому. Осідлає коня, полетить понад кручами, понесе наші душі додому. Сьогодні ми з вами слухали вірші зі збірки «Мамця», випущеної у 23-му році. У нас були автори і укладач збірки Вадим Ксьонс, Катерина Чайка, Ярослав Корнів. Також ми сьогодні говорили про чотиритомник Петра Мідянки, який теж нещодавно вийшов, ось на тому тижні, на цьому тижні вийшов. Шукайте ці збірки в книгарнях і в просторі інтернету. Ну, а я вам скажу, як написано на останній сторінці збірки «Мамця», донатьте на ЗСУ, шукайте авторів в просторах мережі і будьте людьми. З вами була передача «Поезія Київміста» на Радіо Київ. На все добре. Дякую. Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія «Київміста» на Київ 98 FM.